Денис Анатолійович, скажіть, будь ласка, чи плануєте ви піднімати податки? Якщо так, як це корелюється з тим, що ви особисто обіцяли після повернення податків до довоєнного рівня, що до кінця війни вони підніматися не будуть? Питання друге. Чи відповідає дійсності інформація, яка гуляє в ЗМІ, в залі, про те, що частина грошей, передбачених на виплати нашим захисникам, перенаправлена на інші потреби? Якщо так, чим ви будете закривати цю дірку? Ми не починали і не обговорюємо в уряді питання підвищення податків. Друге, Міністерство оборони має на цей рік 1,7 трильйона гривень. Відповідно, кошти спрямовуються лише на потреби сектору безпеки і оборони. В цього року відбувалось наближення певних ресурсів для закупівель зброї і відповідної військової техніки. Отже, цього року ми будемо звертатись до парламенту за додатковими коштами для сектору безпеки і оборони, як сьогодні вже говорив міністр фінансів, але це буде в другому півріччі. Відповідні розрахунки, відповідні потреби будуть подані додатково.